Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Візити Зеленського в Європу. Питання про династію і Абрамовича. Реакція Офісу президента. Про що говорили, а про що не повідомили, хоча й говорили. Про заяви Зеленського і Порошенка, які дуже схожі. Заяви про можливе вікно закінчення війни. Реакція Путіна на все це та про багато чого іншого будемо говорити сьогодні з депутатом багатьох скликань, колишнім міністром внутрішніх справ України, екс-генпрокурором Юрієм Луценком. Юрій, вітаю. Вітаю вас. Юрій, скажи мені, будь ласка, візит Зеленського в Лондон, незважаючи на те, що фоточки були дуже красиві і були дуже гучні заяви, майже ультиматум Путіна, до речі, потім поясниш, як взагалі він повинен відреагувати на цей ультиматум. Негайно погодитися чи навпаки стати в позу. У будь-якому випадку були і неприємні питання. Наприклад, в кулуарах Зеленського запитали про Абрамовича і що це за візит. Бо коли зустрічі відбувалися, наприклад, в Швейцарії або ще десь з тим же Абрамовичем, про це наші партнери знали. А оця історія взагалі була таємною. То що відбулося? Як можна оцінити цей візит до Лондону і як можна оцінити взагалі цю історію? Ну, в твоєму питанні є насправді дві нерівних половини. Одна велика – це про плани Європи в рамках Україно-російської війни, а друга локальна річ – це візит Абрамовича, таємний візит Абрамовича в Київ. Ну, втім, напевно, зрозуміло, що цей візит був таємний, про нього не повідомляли ні українську громадськість, ні європейську, ні навіть по дипломатичним каналам. При тому, що Абрамович є людиною надзвичайно знаковою для нинішньої путінської Росії. Хто забув, а часу пройшло багато, тому, напевно, багато хто забув. Саме Абрамович разом із дочкою та зятем Єльцина зробили Путіна Путіна 20 лишніх років тому. Тому це не просто бізнесмен, це не просто друг Арахамі, це не просто друг Умєрова, це людина, яка має прямий доступ до Путіна, і Путін перед ним має певні моральні, принаймні, обязи, якщо можна взагалі говорити про мораль Путіна. Відтак, зрозуміло, що засвідка цього візиту була здійснена Путіним як помста за тональність листа Зеленського Путіна. Путіну не сподобалося, як і планувалося, не сподобався цей лист. І він відповів абсолютно по-КГБшному, включивши виток, дискредитуючий опонента інформації. Таким чином, Україна і світ дізналися про візит Абрамовича в Київ, і Україна та світ згадали, що існує указ президента про санкції на Абрамовича, який, зокрема, чорним по білому написано, забороняє йому в'їзд в Україну. Почекай, це указ, якщо я не помиляюсь, але якщо є указ, то це комусь не указ? І, до речі, спілкування Арахамії з Путіним теж, що забороняє ще один указ президента. Зараз я дійду до того другого указу, да. Є ще один указ, по якому заборонені взагалі переговори з Путіним. Тому, всім очевидно, що є закон один для всіх, і окремо є закон для Зеленського і його найближчого оточення. Зрозуміло, що на перший указ про заборону в'їзду Абрамовича в Україну існує відповідне рішення Прикордонної служби України. Тим не менше, коли туди приїжджає керівник охорони президента і без занесення в будь-які папери перевозить підсанкційну особу з Білорусі в Київ і потім назад, то це яскрава демонстрація того, що принципу Зеленського «я і є закон». Окей, давай будемо вважати, що він так діяв від зайнятості, забув скасувати 2 накази, і він так діяв задля закінчення війни. Але тим не менше, розглядати візит Абрамовича, якого, до речі, запрошувала українська сторона, а не посилав Путін. Просто Путін дозволив йому поїхати.
варто розібратися, а що хотіло оточення Зеленського від оточення Путіна. Вибач, може маленьке уточнення? Але цей візит же санкціонований Путіним. Безумовно. Дивись, Тобто, будь-який візит будь-якого помітного діяча путінської Росії в Україну, в США і навіть в Європу не може не бути санкціонованим Путіним. Тут немає жодних сумнівів. Але Путін, ну, хоч він і є самодержцем Росії, тим не менше він вимушений рахуватися із тим, кого ми по звичці називаємо олігархами. Російські олігархи, ну, власне, як і українські, діляться на дві групи. Перша група – це олігархи природні, тобто чисті капіталісти, які зробили свої статки при Єльцину і потім уже при Путіну їх розвивали. Правда, вже зовсім інших умовах. І історія з Березовським, і історія з Юкосом, як його, Ходорковським, показали їм нові правила гри, вони їх прийняли і збереглися. Це, ну, грубо кажучи, Потанін, Мордашов, Фрідман, Алікперов, Усманов, ну і можна багато перечисляти. Є чисто путінські олігархи, це близьке оточення, яке створилось фактично завдяки дружбі саме з ним. У нас от якраз от вони залишилися. Це Ротенберг, це Тимченки, це Ковальчуки, це Чемезов. Це фактично кооператив Озеро, правильно я розумію? Так, фактично, так. Чемезов, правда, трошки відрізняється, бо це так званий державний олігарх, він очолює величезну кількість заводів ВПК Росії, Ростех. Але він надзвичайно впливовий і в політиці, і в бізнесі. Останнім часом в Росії відбувається уже демонстрація незадоволення крупним бізнесом затягнутою кривавою авантюрою Путіна. Вона проявляється, звичайно, не в протистоянні цих олігархів, неважливо державних чи класичних, з Путіним, звичайно, цього вони бояться собі дозволити. Це неможливо собі уявити, бо випадання з вікон і раптові паралічі, ну, така давня російська традиція. Ну, в принципі, слава Богу, бо раніше, наприклад, цар Іван Грозний забавлявся тим, що нелюбимого боярина поливав кипятком, а потім знімав з нього, цитую австрійського посла, кожу акіс угря. Так що тепер, ну, більш ліберальні часи, але все рівно фашистські. І от група олігархів зараз протистоїть, їхньою мішенню став міністр оборони Білоусов. І іскри, і блискавки, які летять між ними, показує невдоволення олігархату Росії затягнутою війною, яка фактично їх не просто гальманула, вона їх заганяє під плінтус, тим більше, що цей плінтус накривається все сильніше гранітним пресом китайської дружби. Китай захоплює ринок, Китай використовує Росію як свій сировинний придаток, Китай фактично контролює і фінансову, і промислову сектори російської економіки, і, звичайно, це не може не турбувати цих жирних кротів. Відповідно, вони атакують Білоусова, Білоусов відгризається, вся ця от сумбур відбувається в них, і в певний момент, звичайно, вони зустрічаються. І так бувало під час будь-яких воєн. І починають думати, як би домовитися, якщо не з своїм царем, щоб він припинив авантюру. Вони розуміють, що це неможливо на цьому етапі. Вони на нього не мають такого впливу. Тоді вони пробують домовитися із супротивником. Супротивником вони вважають колективний захід, і тому делегації з різних джерел російського політикуму у Вашингтон останнім часом значно зріс. Ну, всі говорять там про сепаратні, так звані, але дозволені Путіним переговори Кириєнка. Всі говорять про те, що туди виходить Патрушев, всі звернули увагу на інші прізвища. Але це все санкціоновані Путіном, мені здається, поїздки, які просто йдуть в одному руслі КГБшних активних мероприятий. А от незадоволення олігархів виливається в одне. А можна якось відновити
інвестицій з США, бо без американського капіталу вони задихаються. Китай не інвестує нічого в Росію. Нічого. Я маю на увазі фінансові інвестиції. Вони тільки продають свій товар. Взагалі, оборот Китаю з Росією 4% від китайського експорту. Тому для них це просто країна, яку вони споживають. А багаті люди, супербагаті люди Росії пробують домовитися, щоб принаймні, якщо не дати інвестиції з Америки, їм відмовляють. І це треба занести в актив в американської адміністрації. Як би ми її там не висловлювали негатив по іншим питанням, тут вони жорстко тримають санкції. Жорстко. І друга історія, вони, мені здається, відправили посланця в Київ, щоб домовитися про ненапад на улюблені, головні підприємства їхніх корпорацій. Зондується можливість створення списку недоторканних об'єктів. Якщо когось це шокує, то, наприклад, Юрій Віталійович, переб'ю тебе, але це нормально, коли не б'ють по ГЕС, ТЕЦ, АЕС. Так, я про це і кажу. Якщо когось це шокує, то, наприклад, такого типажа, як Арахамію, це не шокує. Якщо ми домовлялися не бити по кораблям, що везуть зерно, да? Або по енергетиці певний час, так, це нормально. То чому не домовитися про те, що не будуть бити по Львівському сигаретному заводу? А це не нормально. А він вважає, це нормально. Це тобі треба ГЕС. А їм потрібен сигаретний завод. Ні, ГЕС потрібен Україні. Да, а в Росії сидить точно такий же сигаретний олігарх Кисаєв, який є обгорткою клану Патрушевих. І який колись я ще, будучи, ким я тоді був? Вже генпрокурором. Генпрокурором забирав вплив на український продаж тютюну імені Бориса Кауфмана. ТЕДЕС? Ми примусили його вивести звідти всіх російських власників. Але вибачте, будь ласка, а російський бізнес взагалі кудись зник? Юрій Луценко кудись зник, але зараз він з'явиться, я сподіваюся, і я його поверну сюди, але поки хочу звернутися до вас. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео, підпишіться, напишіть, звідки ви дивитесь. Юрій Віталійович з'явився знову. Підпишіться, напишіть, звідки ви дивитесь, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть про це, і я буду вам дуже вдячний. Місто, селище, країну, регіон, район, як завжди. І не забудьте підписатися. Щось. Так. І не забудьте підписатися, будь ласка, це важливо. Окрема подяка всім тим, хто з самого початку це зробив. Я розумію, що хочеться там просто відволіктись, але каналу потрібна ваша підтримка. Ми існуємо тільки завдяки тому, що ви допомагаєте каналу. Тож, будьте активними, не будьте пасивними. Пасивних вистачає в Офісі Президента, а активні будуть відбудовувати країну. Юрій Луценко повернувся. Скажи, будь ласка, а російський бізнес взагалі сьогодні хіба ж не під санкціями в Україні? Хіба ж він весь не зачищений після початку повномасштабного вторгнення? Давайте таки закінчимо ту тему. Тобто я розглядаю таємний візит Абрамовича як спробу домовитися російського олігархату з українськими новими олігархами про захист їхніх інтересів на території воюючих країн. За спинами воюючої армії, за спинами страждаючих, переживаючих трагедію громадян. Стосовно того, що вони під санкціями, ми таки що говорили про те, що і Абрамович під санкціями, що комусь це завадило з ним зустрічатися і домовлятися. Але, давай нагадаємо, існує російський олігарх, один із таких дуже помітних, Фрідман. Він по сьогоднішній день володіє частиною Київстару. І це не тільки понад 40 мільярдів річного доходу, це ще й фактично монопольний контроль над телекомунікаціями в Україні. Він також до сих пір є власником Моршинської. Акції арештовані, але знаходяться в армії, але ніякого власника не призначення. Моршинська – це ще 10 мільярдів річного доходу. І кого це заважає? Існує Мордашов, який в Україні мав, звичайно, невеличкий бізнес в порівнянні з його російським, але це металоторгівля,
Це величезні туристичні фірми. Да, на них накладені санкції, але їх нікому не продали. Насторожі цих всіх акцій, щоб з АРМи вони не були продані на аукціоні, стоять от саме ті, хто домовлялися під час цього таємного візиту. Да, вони в АРМі, да, про людське око все ніби зроблено, але якщо інші активи розпродаються, і що логічно, якщо вони конфісковані, то ці ні. І от звернув увагу на двійні стандарти. Тобто ми вимагаємо, щоб Європа, і правильно робимо, щоб Європа не мала ніяких зв'язків з росіянами, щоб їхні заморожені активи були передані Україні. В той же час в Україні ці активи до сих пір в стадії заморозки і не продані з молотка. І от Зеленський їде в Лондон, куди його запрошують. Напевно, для глобальних розмов, але питанням номер один цієї зустрічі, першим питанням, не по важливості, а по началу, було питання, а що це було? От рівно те питання, що ти задав мені, я впевнений, було задано людьми, які щойно, от буквально на днях, дали Україні 90 мільярдів євро. Не позичили, не дали в кредит, просто віддали 90 мільярдів євро. І вони вправі моральному спитати, шановний президенте України, а що це було за сепаратні таємні переговори з представником Путіна, з Абрамовичем, який, власне, зробив в свій час Путіна? Скажіть, будь ласка, напевно, вони не дивилися цей серіал, пам'ятаєш, «17 мгновень весни»? Тільки наше покоління вже його пам'ятає. Може, всі пам'ятають «17 мгновень весни» і Штірліц, який ніколи ще не про Штірліца. Так от фабула всього цього непоганого, скажімо так, роману, написаного по завданню КГБ, полягала у секретних переговорах американської і німецько-фашистських представників в останні місяці війни. Цей сюжет мав під собою історичне підґрунтя. Дійсно, в 45-му році, вже буквально перед кінцем війни, в Берні, представник американської розвідки пан Даллас, тоді ще ЦРУ не було, ще була інша розвідка, але від того нічого не мінялося, і генерал СС Волф зустрічалися і вели переговори. Вони, звичайно, казали, що це були переговори про капітуляцію німецького угрупування в Італії, але, в принципі, в романі Штірліц, а в житті інші представники радянської розвідки доповіли Сталіну, що, в принципі, йдеться про сепаратний мир. Тому щось це мені нагадує, що зараз західні союзники, це Штірліц навпаки, я би сказав, операція антиштірліц. Та називалася операція тоді, ця американсько-німецька Sunrise. Тепер це навпаки, напевно, Sunfall. І вони питають, так, а про що тепер ви домовляєтесь за спиною західних союзників? Зеленський, очевидно, не мав нормальної відповіді, і тому, як завжди, пішов працювати капітаном КВН. Абсолютно в своєму стилі, абсолютно підготовлене питання BBC. І він сказав, насправді я хочу забрати у Абрамовича його гроші. І Британія, мені здається, повинна негайно віддати нам кошти за його футбольний клуб на українське ПВО. Для Міндіча. Штілермана, перепрошую. Firepoint. Пару мільярдів. Ще. Звичайно, це виглядає дуже дивно на фоні того, що акції того ж Фрідмана, того ж Потаніна, Мордашова, до сих пір в Україні не продані з молотка і гроші не пішли на українську армію. Більше того, якщо з української армії в останньому бюджеті, і там же також це знають, $1 мільярд забрали на єбачки, кешбеки і всі інші популістичні програми ЗЕ, тоді взагалі про які додаткове фінансування ти говориш? Але за цими всіма КВНівськими репризами так і зависло питання. Так, а чому нас не повідомило про ці переговори? І тому в результатах цієї зустрічі, там є декілька серйозних пунктів, але один із них – союзники європейські і Україна домовилися детально і негайно повідомляти про будь-які контакти з Кремлем. Цитую недослівно, але близько до тексту дипломатичного депеші.
Тим не менше, якщо повертатися назад, то ми бачимо, що в Росії відбувається напруження між олігархатом і Путіним. Я не кажу, що це революція, я кажу про напруження. Воно вилилося останній час в те, що Сурков, якщо ви пам'ятаєте, то це один із самих розумних ворогів України, автор ідеї Новоросії, який не підтримував СВО не тому, що за Україну, а тому, що вважав, що вона провалиться, був відлучений від влади, йшлося навіть про його домашній арешт. В кінці минулого року він з'явився знову у інформпросторі, написав декілька підлабузницьких імперіалістичних статей про роль Путіна як творця історії, не помогло. І тоді, зараз, в ході російської передвиборчої кампанії, звичайно, всі їхні вибори – це умовне явище, але тим не менше якісь елементи виборів є, він створив нову партію, для українського уха дуже знайома політтехнологічна назва «Нові люди», яка відразу зайняла друге місце в рейтингах по всій Росії. Ну, як ви розумієте, перше місце просто недоторканне, воно тільки для партії, яка підтримує Путіна. А от те, що зі старту проєкт Суркова зайняв друге місце з понад 10% і продовжує наростатися, і по всіх містах лідери громадської думки фашистської Росії це підтримують, це серйозний дзвіночок для Путіна про те, що і промисловики, і політики почали готуватися до транзиту влади. І кожен з них вже займає свої позиції. Промисловики почали переговори з Заходом і з Росією. Да, вони санкціоновані Путіном, він вважає, що вони підконтрольні йому, але тим не менше це вже факт. І політиці з'являється нова політична сила, да, підконтрольна, да, Путін її може легко придушити, він вважає, що це не страшно, але фактом є те, що і тут вже є альтернатива. Отже, Росія на цей момент демонструє уже не моноліт, як там, один фюрер, одна держава, одна нація. Він уже демонструє, що він все ще фюрер, але ніжки його трусяться. Він уже крикнуть «Ура!» не здатен. А 24 мільярда доларів, які він влив в програму продовження свого життя до 120 років, і очолив цей фонд не хтось, бо ніяким лікарям в Росії довіряти не можна, це ще товариш Сталін вияснив, а його дочка. Це все знаки того, що Путін впадає в старечий маразм і стає все більш одиноким навіть внутрі російської сцени. Його посилена охорона, його постійне перебування під небаченою охороною. Це не від Заходу, це від свого власного оточення. Він прекрасно розуміє, що коли він захопив Крим, він був героєм фашистської Росії. А зараз він лузер все ще фашистської Росії. І він знає, що російський народ робить із своїми правителями-лузерами. Він просто їх розриває на шматки і попіл Росії пострілами з гармати. Ну, або варіант винести з мавзолея, або викопати з могили, кудись перенести. Яка різниця? Смисл в тому, що він все чудово розуміє. І нам треба цим, звичайно, користатися. При всьому цьому відбулася ще одна подія. Зеленський був в Естонії, і після зустрічі там з лідерами країн Північної Європи, а також країн Балтії, спілкуванням зі Стубом, з'являється заява самого Стуба, очільника Фінляндії, що він відмовляється бути перемовником від України з Росії і від Європи, хоча раніше його бачили саме таким всі європейські лідери. Більше того, він зразу перекинув, сказав, що ні, повинен бути перемовник інший, або Франція, або Німеччина, або Британія, але не я. Чому так сталося? Що ж таке міг сказати Зеленський, що Стуб відмовився бути перемовником?
Да, тут ти правий, це, напевно, все-таки головна подія цієї лондонської зустрічі європейської четвірки Зеленського, а в тому, що вони прийняли публічне рішення про формат завершення війни. Цей формат завершення війни співпадає з форматом, який декларує Україна. По лінії бойового зіткнення, припинення вогню, з подальшими гарантіями, і далі європейці пішли набагато далі. Вони сказали про введення миротворчого контингенту і про компенсацію України за руйнування в тому чи іншому вигляді. Це серйозна заява, і, звичайно, далі обговорювалося, хто міг би представляти Європу за столом переговорів. Тут невелика нелірична відступ. Справа в тому, що у всій цій війні, ми про це багато разів з тобою говорили, треба розуміти, що насправді це яскравий, на жаль, на нашій шкурі прояв відновлення двополярного світу. В 91-му році рухнув Радянський Союз, двополярний світ США і СРСР був знищений. США було монополістом, гегемоном в усіх питаннях, на всьому земному земній кулі. В принципі, от я в історії не можу згадати ні одної такої ситуації, коли одна країна, хай навіть найбільша, правила усією земною кулею. І, відповідно, Китай наростав, він фактично догнав по економічній могутності і доганяє по військовій могутності США. Путін виступив тим, хто своїми руками виконав брудну роботу і зруйнував мир, зафіксований в 1945 році. Всі правила того поствоєнного світу були зруйновані повністю, і всі інституції. Відповідно, ця війна добивається встановлення нових правил. США і Китай війшли в епоху протистояння, а Путін намагається вскочити третім у цю кампанію. Героїчний спротив і народу, і ЗСУ показав, що це вже неможливо, що це все імперське марення вже в далекому минулому. Путіну зараз би ще втримати ту Росію, яку він має, а не мріяти про місце в глобальній трійці. Глобальна буде двійка – США і Китай. Так от є два підходи до того, як США має протистояти Китаю. Один із них сповідує нинішня адміністрація. Вони вважають, що треба задобрити Росію, перетягнути її на свою сторону. Звідти вонючий дух Анкориджа, тобто ціною України, зробити приємно Путіну, почати з ним торгувати, перетягнувши його на протистояння з Китаєм. Отака химерна лінія проводиться нинішньою адміністрацією і тими ідеологами геополітики, які за ними стоять. Внутрі Америки і майже у всій Британії, і майже у всій Європі є інша лінія. Покінчити з Росією, тим самим підірвавши можливості Китаю. І от саме ця лінія була нам продемонстрована в заяві про формат закінчення війни ЄС плюс Україна. Насправді саме ця лінія перемогла, і це є абсолютно не протилежною, а не такою, як пропонує Трамп у Анкориджі. Тепер питання, чому це зараз відбулося? І чи вважається, що після цього європейці сядуть за стіл переговорів? Ні, вони не хочуть сідати за стіл переговорів. Тільки Макрон туди хоче. У Макрона закінчується президентський термін. Він це прекрасно знає. Але він, як і всі великі французькі президенти, а він все ж таки помітний французький президент, з часів Де-Голля вони всі мають світовою величу Франції. От йому дуже хочеться, якщо не у Франції, то принаймні в Європі, зробити щось таке героїчне. І він хоче представляти Європу. Але більш ніхто цього не хоче, бо Франція, скажімо так, багато разів демонструвала особисто, вірніше не Франція, Макрон демонстрував особисті егоїстичні інтереси, не проговорені з партнерами по ЄС. Стармер не може, бо в нього питання, чи довго він ще буде прем'єр-міністром, там величезний бунт на кораблі його партії. У Мерца ситуація трошки краща, але в нього в партії також дуже нестійко, рейтинг його як канцлера, на мій превеликий жаль.
Мені він видається якраз найбільш тверезим і сильним лідером Європи. Але німці так не думають. Його рейтинг один з найменших за післявоєнні часи. Відповідно, Стуб, як саме розумна людина, та ще яка вміє грати в гольф з Трампом, міг би бути альтернативою. Тут до нього, тобто і всі, крім Макрона, погодилися, що Стуб холоднокровний, розумний, достатньо діловий і, головне, з контактами з Трампом, з вмінням переконати Трампа, міг би бути представником Європи за столом. А ще й очільник країни, яка має кордон з Росією, що це ж важливо. Росією, і яка пережила подібну нашій трагедії з Росією у їхній війні, і яка не є під китайським впливом, бо наступний крок буде Китай за столом переговорів. Ми ж це також розуміємо. Відповідно, але треба, щоб був представник не під впливом китайської делегації. Під впливом є Путін. Все. І от Зеленський приїжджає в Фінляндію, всі ми майже були переконані, що зараз прозвучить остаточне рішення, а воно не прозвучало. Очевидно, що наш президент сказав щось таке, що унеможливило раціонально мислячому керівнику Франції прийняти таку пропозицію. До того ця справа вважалася вже зробленою. Тепер ні. Що такого міг сказати Зеленський? Що такого він міг вимагати? Що такого він міг спробувати отримати перед оголошенням такого статусу пана Стуба? Мені наразі невідомо. Але фактом є те, що представництво Європи за столом, яке сильно би посилило Україну, даруйте за тавтологію, помітно посилило позиції України і по відношенню, звичайно, до Росії, і навіть по відношенню до США, воно не відбулося. На жаль, ні наше МЗС, ні наш Офіс Президента не звик взагалі ділитися із посполитими такими речами. Вони вважають, що це виключно царські справи, в які ми не маємо права сувати нос. Наше діло йти на війну і терпіти всі її проблеми. А от царська проблема за закритими дверями вирішується або з Абрамовичем, або з європейцями, або з американцями. Поки що ми в цій точці. При всьому цьому нам треба щось робити, бо в Лондоні і в Естонії прозвучало два моменти. Вони кажуть, ми бачимо, що Путін намагається посилити свою переговорну позицію, бо потенційно він готовий до переговорів. Але для цього він посилюється. А саме атака в бік Констахи, наступ на напрямку Харківщини, помітний наступ на інших ділянках. У нас непогані результати на Куп'янському напрямку, у нас непоганий результат на Оріховському напрямку, Гуляйпольський напрямок, там теж більш-менш стримуємо наступ. Але на всіх інших тиснуть. І наші партнери кажуть, вам треба посилити свою позицію. Тож треба щось робити. А ще кажуть про те, що якщо не дотиснути Путіна зараз, то далі буде мобілізація, і яку вже не відкатити. І от питання тоді, а чим ми можемо стабілізувати фронт? Про мобілізацію мовчать. 1 червня повинна була бути презентація реформи ЗСУ з контрактами, зарплатньою, забезпеченням, всім іншим. Не сталося. І грошей в бюджеті теж на це немає. А вчора вийшов Гнатов і чесно сказав, демобілізації не буде, тому що темпи мобілізації не задоволені, а для того, щоб когось демобілізувати, треба когось мобілізувати. Влада навіть не намагається виправити цю ситуацію. Це, до речі, вперше, коли Генштаб от за останній час, і повага пану Гнатову, який чесно вийшов і це сказав. Фактично, це підтверджує те, що Зеленський бреше, коли каже, що до кінця 26-го року почнеться демобілізація. І тут всі розуміють, треба посилювати Україну. Але і Путін планує посилюватись. І посилюватись він планує через ракетні атаки, ракетно-дронові атаки. Він планує бити по Україні, по енергооб'єктах, про що пише Reuters, по тепло- і водозабезпеченню міст, про що теж пишуть західні ЗМІ.
Чи можемо ми цьому якось протистояти? Наша МЗС каже, у нас з'явилася можливість, ми купили там трохи просрочені, але які підходять до кінця сроку ракети. Штілерман виходить і каже, ми зробили дешевий антидроновий антибалістичний захист, до кінця от влітку вже будемо випускати по 2-3 ракети на місяць. Ну, до речі, він колись вже писав 7 ракет Фламіндічів на місяць. На добу, не на місяць. І тут виходять британці і кажуть, ми готові допомагати Україні створювати антибалістику, але на це потрібні роки. Так бити чи не бити, чим відбивати. Що у нас відбувається? У нас питання безпеки взагалі вирішено чи як? І чим ми будемо посилювати свою позицію? Дивись, я в кращому своєму житті був інженером, і тому, в принципі, звик розкласти, підняти масштаб, подивитися на раціональні відні дані. Якщо ми піднімаємо масштаб, ми бачимо, що на меншу країну, якою є Україна, і територіально, і по населенню, і по економіці, і по багатьом іншим питанням, напала більша країна, в якої більше в рази населення, більше в рази фінансових ресурсів, і, на жаль, доходи від нафти просто б'ють з-під землі. І їх рівно достатньо для продовження війни. Більша країна б'є по меншій країні ракетами і дронами. Уточню, десятками ракет за одну атаку і сотнями дронів за одну атаку. Менша країна під цим вогнем, під цим тиском спромоглася декілька разів перемогти в хвилях оновлення дронової війни. І на сьогоднішній день у нас було декілька таких моментів, коли ми сильно переважали росіян. І зараз третій такий момент. Ми сильно переважаємо в дроновій війні з Росією. Але в нас фактично майже немає ракет. Якщо вони є, то це одиниці. Тобто більша країна б'є і ракетами, і дронами, менша країна б'є тільки дронами. Що це означає? Це означає, що наші дрони можуть на великій відстані підпалювати лише горючі об'єкти. Ми ж розуміємо, що дронами зруйнувати тульський там якийсь машинобудівний завод не вдається за можливе. Можна вибити вікна, можна навіть підпалити один цех, але знищити завод ударами дронів є неможливим. Хто не вірить, подивіться, наприклад, на атаки наших дронів на цього року, на початку року по головному Балтійському морському терміналу. Він горів, він був пошкоджений, але буквально через місяць він був відновлений. Точно так же, як ми відновляємось після ударів росіян, так і вони відновляються. Якщо це удари не ракетні, тобто нищівні, а дронові, тобто просто викликаючи полум'я, це трошки різні категорії ушкоджень. Честь і слава всім, хто робить ці дрони, хто їх запускає, хто їх координує, хто приводить нові технології, хто влучає. Тут нема жодних сумнівів. Але для паритету нам потрібні ракети. Ракети. Що в нас із ракет? Ну, я не можу розповідати конкретні цифри, що, в принципі, основні їх знаю. Ми всі розуміємо, що ракети складаються з декількох класів. Є дрони-ракети, так звані. Ну, власне, от саме це і є, ну, хорошо, крилаті ракети, давайте так, укрупняємо клас. Крилаті ракети, які, огибаючи місцевість, повільно, але якщо вони низько летять над землею, можуть влучати, ну, тепер вже навіть до 1000 кілометрів, навіть більше. Нам заявляли ще в 2024 році, що Firepoint розробив ракети кращі, ніж американські томагавки. Як казала новоспечена директор цього підприємства, раніше вона займалася локаціями і масовкою 95-го кварталу. Тут вона заявила, що томагавк відстає по всім параметрам від Firepoint. Я підкреслюю крилатої ракети Firepoint, не дронів. FP5, FP7 і так далі. Зеленський, наслухавшись цих обіцянок, а також, очевидно, своїх друзів, які вже ділили бариші від цих ракет,
оголосив, що в 25-му році їх буде 3000. Весь 25-й рік ми ждали хоча б 300, але так і не дочекалися. Чому? Тому що ці ракети все ще на стадії досліду конструкторських робіт. Може, я для когось відкрию страшний секрет, але вони все ще не кодифіковані. Тобто вони ще не є офіційними для закупок для ЗСУ. Так, їх закупають без кодифікації, що викликає вже великі питання, як так сталося. Чому всі інші виробники української зброї мають пройти кодифікацію, а от Firepoint не пройшла і на стадії досліду конструкторських робіт, коли лише 10-та частина ракет долітає до локації і ще менша частина влучає, отримують державне фінансування і підозрюють, що з 25% рентабельності. На жаль, думаю, як би так не видати страшних таємниць, в середині минулого року Міністерство оборони законтрактувало сотні цих ракет, отримало десятки. І тепер нас годують по каплі чайною ложкою раз в квартал. Якщо ви пам'ятаєте, на початку року одна ракета «Фламінго» влучила в завод. І вчора чи позавчора, останній удар, ще одна ракета «Фламінго» влучила в завод. Я, як і всі, дуже радий тому, що це сталося. Але дуже хотілося б більше. Тим більше, що кошти туди влити – мільярди гривень, і за допомогою лобізму президента та міністра оборони – мільярди євро. І продовжують лобіювати саме цю структуру, бо вважають її пріоритетною. Чому такою пріоритетною не став, наприклад, Луч, який давно на потужній промисловій та науковій базі випускає такі самі крилаті ракети, я маю на увазі такого самого класу. Це загадка. Ця загадка розгадується, коли ми дивимося на бізнес Firepoint, який поки ракети ще лише поодиноко долітають, уже продає в Саудівській Аравії, куди їздив Умєров по дозволу президента чи за дорученням президента. Продають частину своїх акцій за 2,4 мільярда доларів. Про що сам Штілерман заявив на парламентському ТСК. От я думаю, що це і є ключик, який все порішує. Коли навколо цього починають задавати, щодо цього починають задавати незручні запитання, Firepoint відповідає по-кавенівськи. Він просто запускає нові обіцянки. На запитання, чому попередні обіцянки про 3000 ракет Зеленського не виконані, мовчить Зеленський. На питання, чому обіцянка Штілермана робити, по скільки він там казав, по 3 ракети в день, здається? Ні, 7 ракет на добу. 7 ракет в день. Це Фламіндічі. Питає, де вони? Він також. А зараз він каже, що буде випускати антибалістику 3 ракети на добу. Зараз Юрій Луценко повернеться, а я вас попрошу підписатися, поки він ще там повертається. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайки, прокоментуйте, поширте відео. І, до речі, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Звідки ви зараз спостерігаєте за нашою дискусією? Місто, селище, країну, область, район, регіон. Це дуже важливо. Це завжди важливо, тому що коли ви пишете, ми не просто аналізуємо, звідки ви дивитесь. Ми ще й розуміємо, куди доходить наш сигнал. Я дякую вам. Так от, коли Зеленського бере, запитає, де 3000 ракет в 25-му році? Постійно. Зеленський мовчить. Коли Штілермана питають, де 7 ракет в добу? Він не мовчить. Він каже, а ще ми до кінця року зробимо балістичні ракети. А потім, коли ви питаєте, добре, все прекрасно, ми всі за. Так все-таки, а де крилаті ракети 7 штук в добу? Тоді він відповідає, а ще ми зробимо ракети ПВО, які будуть заміняти американські для систем Patriot. І щоб уже зовсім не задавали запитання, він каже, і ще зробимо український Starlink, і взагалі не проблема зробити українську ядерну носія.
І коли йому щось Вау. скажуть, він тебе додає. І взагалі, якщо буде команда, ми за одну добу знищимо російський експорт Добре. нафти. Взагалі. Тому, дивись, ця гонка обіцянок, щоб не називати це іншими, неприємними словами, дискредитує величезну і потрібну роботу тисяч кращих інженерів, які там зібрані. Величезні гроші, відповідно, нормальні зарплати, відповідно, найкращі уми. Тут все нормально. Але питання, так а може все-таки треба хоч одну обіцянку довести до кінця? Зробити дійсно нормальну програму сотень крилатих ракет до кінця цього року. Бо сотні крилатих ракет будуть означати, що принаймні хоч 30% з них долетить, не буде збити ворожим ПВО, і це може бути дуже серйозним аргументом посилення української позиції під час мирних переговорів. Ми ж про це з тобою говоримо. Якщо ми замахуємося на балістику, тоді скажіть, будь ласка, де ви візьмете головку наведення? Це страшний секрет, але я думаю, його знають всі. В усіх українських ракетах є імпортні головки наведення. Вчора відбулася серйозна подія, без ніяких трубадурів, без піару президента і міністра оборони, чи там секретаря нацбезпеки тепер, без такого дисциплінованого масового в соцмережах одобрямся. Раптом вийшла проста, але дуже важлива для нас новина. Українська бронетехніка, всенародно нелюбимого Пашинського, підписала угоду з Таурусом, що дає можливість українській бронетехніці закінчити свої роботи, які вони нікому особливо не рекламують, по українській балістиці. І по українській ракеті ПВО. Перепрошую, балістика то й нам пехне. По українській ракеті ПВО. Чому? Тому що в них є не тільки корпус, але й головка наведення. Ви ж розумієте, що попасти в летячу ракету треба хорошу, дуже точну, сучасну головку наведення. Питання, чи є це у Firepoint? Я би дуже хотів, щоб було. Але поки що в них є тільки факти початку перемовин з німецьким Айрісом. Чому, навіщо дурити людей і президента, навіщо на весь світ розказувати, що ми вже готові випускати ці ракети ПВО Firepoint, якщо це ще тільки початок процесу? І ніяких обіцянок, угод і навіть хоч якихось офіційних документів про це не існує. Але тим не менше Зеленський вже заявляє нашим союзникам: давайте гроші, і в нас буде українська, а значить і європейська ракета ПВО. Вибач, будь ласка, я тебе переб'ю. Вибач, будь ласка. Зі мною вчора зізвонювалися французи і хотіли коментар на цю тему. Я кажу, я не можу коментувати, я, перше, не експерт в цьому питанні, а по-друге, в мене є обґрунтовані сумніви взагалі цієї ситуації. Як у вас можуть бути сумніви, коли і президент каже, і офіційно, і Штілерман ваш каже? Я кажу, почекайте, я вам можу сказати, що в мене є вже міжгалактичний корабель. Він каже, але ж у вас його немає. Я говорю, так, але сказати ж я можу. І оце у француза був шок, повір мені. Бо вони навіть не уявляють, що таке може бути. А я їм коментую. Скажи, хай дзвонять не тобі, а Вероніки Фіншуй, вона їм все пояснить. Бо в нас так приймаються рішення. Але дивись, насправді, дуже показовий випадок. Новопризначений заступник міністра оборони, бойовий офіцер, який працював в тому числі БПЛА, приїжджає до європейців, публікації в відкритому доступі, і каже: шановні панове, у нас такі успіхи в ракетобудуванні, що я закликаю вас скинутися ще на 6 мільярдів, окремо від тих, що ви нам даєте 90, для української, а значить і європейської системи ракет балістики і ракет ПВО. Це того, чого ще немає. Навіть в першому пробному пуску немає. Так, класно, можна запостити вчора картинку, схожу на картинку вагітної жінки, там ракетка внутрі. Типа Firepoint уже завагітнів балістичні ракети. Мистецтво піару у них на належному рівні, вони все ж таки вихідці, їхнє керівництво вихідці з 95-го кварталу їхньої робіти. Мистецтво фінансових здобутків у них теж нормально, бо дружба з Міндічем є дружба з Міндічем, з усіма витікаючими наслідками. Лобізм
по залученню або по спроб залучення європейських коштів суперове, бо тільки Данія 2 мільярди туди вклала євро, і в Німеччині просили 5. І тільки скандал навколо династії, в принципі, трошки протверзив європейців. Вони тепер перед цими всіма заявами питають, а можна подивитися результат попередніх обіцянок? І там парад нових обіцянок перестав проходити. У людей зароджуються серйозні сумніви в спроможності. Я не те, що злорадничаю з цього приводу. Я був би дуже щасливим, якби в Україні було більше чому радуватися так подібним ударом, як вчора чи позавчора був удар ракети Firepoint, Фламінго, аж по батьківщині Чебурашки, як його там, Чебоксаренка. Я би був дуже радий. Але наразі це одиничні удари в рамках дослідно-конструкторських робіт. Мені здається, що всі ці крики «Ура! Ура!» дуже погано відбиваються потім на стійкості психологічній в першу чергу і військовій стійкості України. Бо розчарування захоплює людей все більше. Бо коли Зеленський обіцяє, що на кожен український блекаут буде блекаут у Москві, на кожну ракетну атаку по Києву буде ракетна атака по Москві і так далі, а цього не відбувається, то ейфорія від героїчних, потужних заяв призводить до депресії. До чого це призводить у військах, це окрема тема. Бо коли вони чують ці суми, а живуть уже 5-й рік з незмінною зарплатою, вдумайтеся, за 5 років війни тільки одна категорія держслужбовців, тільки одна, не держслужбовців, а службовців, які оплачує держава, не отримала ні копійки підвищення. Ця категорія називається військові. Піднімали вчителям, піднімали лікарям, піднімали пенсіонерам, хоч і дуже мало. Піднімали, звичайно, всім своїм силовикам, поліції, прокурорам, СБУ. Всім піднімали. Не піднімали і не піднімають тільки військові. І при цьому розмовляють про нові мільярди, в результаті яких раз в квартал нас балують однією ракетним влучанням. На всякий випадок пояснюю свою позицію. Я, звичайно, ніяким чином не хочу дискредитувати роботу інженерної частини Firepoint. Їхні дрони класні. Їхні ракети, можливо, будуть колись класні. Але мені здається, робити ставку на одне нове підприємство є, м'яко кажучи, недалекоглядним. Якщо в тебе є луч з Нептунами, які довели свою ефективність, якщо в тебе є нові Рута, Пекло і так далі, які демонструють успіхи, чому робиться ставка тільки на одне нове підприємство, яке поки що може похвалитися 2 влучаннями крилатих ракет? Чому всі ресурси, весь державний лобізм націлений сюди? І тому, пам'ятаючи про природу механізму влади Зеленського, виникає питання про зв'язок цієї кампанії із людиною, яка називала її своєю. Міндіч. Міндіч і Умєров говорили як брат з братом про нашу фірму, наші кеш-аути, тобто вивід грошей. І оце під час війни не просто недопустимо, але ще призводить до монополізації свого. А будь-яка монополізація зупиняє інших. А значить, тоді можна не демонструвати реальні досягнення, а фонтанувати новими обіцянками. З такою кришею можна ще й досягати на цих обіцянках величезних інвестицій, які тут же переходять в кеш-аут, тобто розпихують по кишені. І, звичайно, це зовсім не те, що потрібно під час війни. Повертаючись до головного питання. Як можна підсилити позицію України з тим, щоб Путін усвідомив, що війна не тільки не перспективна, це зрозуміло, бо фронт фактично не рухається. Дрони малої дистанції і дрони середньої дистанції фактично зупинили російське просування вперед. Да, хоча бувають і важкі ситуації, як зараз відбувається, наприклад, в Константинівці. Але тим не менше, фронт по суті не рухається. Як зробити так, щоб він перестав вірити в розвал фронту? Є такі 2 способи.
нормальна мобілізація, і президент категорично не хоче цим займатися, і навіть не дає цим займатися тим, хто, можливо, хотів би цим зайнятися. Федоров, як тільки заїкнувся про щось, моментально впав в немилость аж до публічних атак і натяків на відставку. Хоча я точно не фанат Федорова, це 100%. З іншого боку, позиція номер 2. Ракети. Судячи по динаміці розвитку ракетних програм України, великої зростання ракет в найближчий час, а ми ж говоримо про 2 місяці, не буде. Чи є ще якийсь спосіб посилити позицію України? Мені здається, відповідь лежить там, де завжди. Асиметрія. Тобто робити не те, що очікує супротивник, не те, що логічно аналізують експерти. Так Україна перемагала в 22-му, так Україна перемагала в 23-му. От саме асиметричністю, нестандартністю. Борислав, які в нас ще успішні дрони є, про які останнім часом мало говорять? Бейбі. Сі-бейбі. Ну, про них взагалі не говорять. Про них зараз тиша повна. От. Тобто... Вони, вибачте, після того, як вони успішно відпрацювали по новоросійську, взагалі тиша. От. І тоді в мене питання. Якщо ми маємо український, з великою допомогою західників, морський дрон, іронічно названий Сі-бейбі, бо розробляли його під дахом СБУ Малюка. Якщо він загнав Чорноморський флот із Криму в Новоросійськ, і в Новоросійську їх ще добиває регулярно, тобто ми маємо ефективний морський дрон чи ні? Маємо. Питання, чому він не використовується в інших напрямках? По головному, я би сказав, голці Кощея. Голкою Кощея... Нафтова продажа? Нафтоторговля? Нафтові артерії. В Чорному морі приблизно 25%. І 75% в Балтійському морі. В Балтійському морі ми маємо датські протоки шириною до 2 км фарватера. Раз. Ми маємо Гібралтар такої ширини. 2. Вхід і вихід Суецького каналу і Червоного моря. 3-4. Велике питання. Чому тіньовий флот Росії спокійно плаває? Чому його не зупиняють західні партнери? Just business. Але чому вони, обходячи морські територіальні води Британії трошки вище від 30-мільної зони, спокійно пливуть далі? Чому вони пропливають по іншим місцям? Не знаю. Звертаю увагу, що один танкер російський вже був демонстративно атакований десь із Північної Африки. І, між іншим, Греція, до берегів якої прибило уламки якогось невідомого, але дуже доброго і дуже справедливого дрона, там щось там бузить. І тому в мене питання, якщо ми не можемо розраховувати на успіх ракетних програм швидко, а час пішов по тиску на Путіна, от стиснувся до декількох місяців, то, може, прийшов час створення тіньового антифлоту України. Може, прийшов час перебити нафтову дорогу, криваву дорогу Росії. Дивіться, Мадяр і його колеги знищують НПЗ, нафтопереробні заводи. Таким чином в Росії наступають дуже серйозні проблеми, а подекуди навіть колапс із бензином та дізелем. Це ж зупиняє не тільки автотранспорт, це зупиняє і автоперевезення. Це в кінці кінців продуктові магазини не можуть завести товари. В багатьох регіонах починається гвалт. Але це НПЗ. Тобто менше нафти переробляється в пальне, це добре. Але в результаті більше непереробленої нафти відправляється через Балтійське море. Вони її продали фізично, не по цінам, а фізично в тонах більше, ніж за весь час путінської Росії.
І це, звичайно, наслідок іранської авантюри Трампа, але це ще і наслідок того, що їхні порти ми не можемо розбомбити самими дронами. А значить, не маючи ракет, треба думати, як перекрити ці магістралі іншими способами. І мені здається, Sea Baby у тіньового антифлоту України по законним військовим цілям, які більшість юристів вважає законними в даному випадку, тим більше тіньового флоту, були би правильною відповіддю, набагато кращою, ніж усі КВНівські репресії. Звичайно, це моя особиста точка зору, але мені здається, що 3-4 танкера, які першими зупиняться після зустрічі з оцим дружнім антифлотом на користь України, мав би не менший ефект, ніж точно такі невідомі герої, які зупинили Північний потік. Оце те саме. І в мене немає іншого способу достукатися до влади, ніж говорити от з тобою про це в ефірі. Але мені чомусь видається, що це було б ефективно. Да, це ризиковано. Да, не всі на Заході будуть задоволені. Да, ми можемо отримати купу, скажімо так, історичних криків тих, для якого какая різниця, чия нефть, лиш би вона була дешевою. Да, ми розуміємо, що Сполучені Штати та і Європа цікавляться в першу чергу проблемами інфляції. Бо це питання їхніх виборців. Але у нас питання виживання. І з моєї точки зору, законні військові цілі мають бути атакованими не колись, можливо, зробленими ракетами, а тим, що в нас зараз є. Уже. Доповідь закінчу. Ну, що я можу сказати? Доповідь гарна, головне, щоб це почули. Те, що наш ефір будуть переглядати в адміністрації, це зрозуміло. Тоді даю зразу навіть назву. Екологічна повстанська армія імені Грети Тунберг. Браво. На захід сибірських оленей. От поки Росія не припинить геноцид сибірських оленей, які не можуть знайти ягід під розлитою нафтою, піздець, зупиняємо тіньовий флот Росії. Рятуємо всіх іще амурських тигрів. Поки їх популяція не досягне 20 тисяч, не припиняємо знищувати нафтові шляхи. Якщо врахувати, що їх там щось десь сотні, нормально буде перспективи. А якщо серйозно, головне, хай візьмуть цю ідею і реалізують її. Друзі, не забувайте бути активними. Підписка, вподобайка, коментар, поширення. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть, куди вас закинула доля, звідки ви спостерігаєте цей ефір. Місто, селище, країна, як завжди, пишіть. Це активно. Але ще й не забувайте, що ваша підтримка допомагає каналу існувати. Дякую вам. Юрій Віталійович, дивись. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке розпочалося 24 лютого 2022 року, вчора відзначало 1568 діб. Це стільки ж тривала Перша світова війна. При цьому політики почали зараз, мене підштовхує нічого до думки, що війна може сьогодні закінчитися, але почали казати про нове вікно можливостей закінчення війни. Більше того, політики з полярними, я би сказав, позиціями. Це літо може вирішити дуже багато у війні, тому потрібно готуватися. Зеленський. На сьогоднішній день, нарешті, я чую реалістичні розмови про те, що ми скористаємось вузьким вікном можливостей по зупинці війни. Петро Порошенко. А скажи, будь ласка, то чи є це вікно можливостей і наскільки ймовірний кінець війни? Те, що відбувається в Криму, ми всі бачимо. Вони нагадують, як пам'ятаєш в тому мультфільмі, планета Шелезяка, життя нема, палива нема, ні хрена нема. У них зараз якраз планета окупований Крим. Але чи можливо це швидко масштабувати і чи дійсно є вікно можливостей, яким можна скористатися? Дивись, на зустрічі, яку проводив Зеленський з лідерами фракції, в рамках серії зустрічей була і зустріч Зеленського з Порошенком фактично вперше після лютого 22 року. І вона почалася важко, з такими сутичками, з емоціями, з аргументами, контраргументами того, що дозволяє собі
під час війни влада. Але, ну, зрештою, головною темою, наскільки я розумію, була дуже проста. Ну, напевно, ще варто сказати, це, напевно, слухачам буде цікаво. Ну, тобто, аргументи були про те, що воювати там, використовуючи тиск на суддів проти членів опозиції, є неприпустимим. На що прозвучала теза про те, що поки ти, Петро Олексійович, будеш на ви там, звичайно, ви будете підтримувати мого головного ворога Залужного, доти я буду використовувати всі можливі і неможливі методи. Ну, для мене, наприклад, це було шокуючою штукою, що головним ворогом для українського президента є керівник його ж армії. Але почекай, давай зараз поставимо крапку над «і». Ну нема ж альянсу Залужний Порошенка, його не існує. Це будь-яке, завжди є об'єднання всіх по поглядах, і це зрозуміло. Але об'єднання якогось формальне, ще щось, ну не існує його. Звичайно, це так. Але для Зеленського взагалі є об'єднання будь-кого, хто є конкурентом в його рейтингах. Залужний – його головний конкурент. Він має найбільший рейтинг і довіри, і підтримки на виборах. Попри своє вперте мовчання на посаді посла у Британії, він все ще займає перше місця. І тому Зеленський вважає його своїм головним ворогом. Ну, напевно, треба було б сказати політичним ворогом, тоді б вже воно хоч на щось би було схоже. Всі, хто, скажімо, комунікують із Залужним, а просто зустрічаються і спілкуються, автоматично переходять в табір ворогів Зеленського. Ну, так влаштований світ нарциса. Він бачить себе єдиного на цій сцені, в цей трагічний момент. Це не командна гра. Це продовження серіалу одного актора. Кожна серія визначається там новими обставинами, але герой незмінно позитивний. І всі, хто заважає йому бути одному на сцені, всі, хто вказує, що він далеко не позитивний, переходять в один спільний табір ворогів. І в тому таборі є не тільки Порошенко, і не тільки Разумков, і не тільки Залужний, але туди вже записують і Федорова, і Буданова. Тому, звичайно, ніякого альянсу між цими людьми, не те, що якогось там спільної політичної сили, а навіть якоїсь узгодженої співпраці не існує. Це правда. Да, всі вони так чи інакше по-іншому бачать дії України. Всі, включно з Будановим, до речі. І, звичайно, з Залужним. Але це не означає, що вони вороги. Так само, як, до речі, і Порошенко не є ворогом Зеленського. Він просто мислить іначе, в нього інші цінності, інше бачення. І от в кінці цих розмов, насправді, це і було продемонстровано. І Порошенко пояснив, що з його точки зору зараз наступає всього на 2, максимум 3 місяці вікно можливості примусити Путіна припинити війну. Чому? Його головний аргумент в тому, що через 2-3 місяці, через дії ЗСУ, через успіх дронової війни і втрати Путіна в глобальному масштабі своїх країн-сателітів, типу Угорщина, типу Вірменія, типу, що там ще вони продули на днях, інші країни, яких він використовував в своїх імперських інтересах, от він змушений буде підняти ставки, а це класична тактика, чи там навіть стратегія Путіна, піднімати ставки. Що в нього залишилося ще? Він же на Україну, здавалось би, все кинув. Ні, у нього є ще 2 пункти. Один недопустимий, це ядерна зброя, і це всі прекрасно розуміють. Імператор Сі йому навіть заборонив згадувати про таку можливість. Зверніть увагу, що Путін про це ніколи не говорить. Ну, різні там ідіоти навколо нього це можуть вякати, але от він ніколи це не використовує. І не використає. Але в нього є ще один достатньо потужний резерв. Це називається загальна мобілізація. Може бути 300, може бути 500, може бути і 1 мільйон. Але вибач, будь ласка, що переб'ю, але якщо він оголосить загальну мобілізацію, він не оголосить її раніше, ніж пройдуть вибори в Держдуру. Давай відверто.
Ні, вважається, що саме до того він може її оголосити, коли відчує, що це негайно приведе до зміни на фронті. І, Але почекай, вибач. Ну гаразд, уяви собі, він оголосив мобілізацію. Поки мобілізують, поки підготують, поки озброять, поки навчать. Та це півроку. Ну гаразд, 3 місяці. 3 місяці. Борислав, ми ж з тобою живемо в країні доконаної інформаційних маніпуляцій. Ти сумніваєшся, що можна зараз оголосити мобілізацію, а вуличні бої, які вже точаться в Константинівці, оголосити результатом цього? Ну, для росіян. Все, питання знято. Я розумію. Якщо намітиться прорив в будь-якому іншому місці, дивіться, для чого робиться мобілізація? Вона робиться для того, щоб в якусь тріщину пішла лавина. Так собі мислить Путін. Він вважає, що ми тріщимо. Це абсолютно не відповідає дійсності. Да, у нас величезна проблема з кількістю особового складу на лінії бойового зіткнення. Да, дрони по суті своїй замінили піхоту. Я вже колись розказував цю цифру. Середня дальність дронів не Middle Strike, не Deep Strike, а звичайних дронів на фронті 1,4 кілометра. Це означає, що дронами вибивається ворожа атакуюча піхота прямо перед бруствером. Фактично, трошки більше, але фактично заміняється робота кулеметників. Бо їх не вистачає. І от уяви собі, а що результатом того, що піхоти мало? З'являється такий евфемізм, таке слово інфільтрація, просочування. Звичайно, якщо стоїть один солдат на 5 кілометрів, то, звичайно, в разі туману або дощу, коли дрон не може ефективно працювати, починається оця сама інфільтрація, оце саме просочування. Саме таким просочуванням і захоплювалося і Бахмут, і зараз Константинівка, і всі інші міста. Тому Путін собі вважає, що якщо це поставити на потік і додати свіжих сил, які можуть, скажімо так, продемонструвати радикальний прогрес, то можливо це навіть на виборах принесе плюс. І от він зараз коливається. Насправді всі спеціалісти, аналітики по Путіну вважають, що він людина дуже нерішуча. Він постійно коливається і не може прийняти рішення. От зараз той момент, коли він зважує, що йому вигідніше, те чи це. Таке бачення було Порошенко висловлено там. Плюс він додає ще один аргумент, що якщо почнеться мобілізація в Росії, то її вже не зупинити. Тобто Путін назад уже не відгорне. І ми будемо мати справу з новою дуже важкою реальністю. Плюс він говорить про вибори в Росії і вибори в США. Тобто він наводить ряд аргументів і вважає, що є 2, максимум 3-місячний термін для початку мирних переговорів. Зразу скажу, що я в цьому сумніваюся. У мене рідко буває, але буває, коли мої думки не співпадають із Порошенком. В даному випадку я не бачу можливості примусити Путіна сісти за стіл переговорів ні листами, ні навіть посиленням санкцій. Тільки посиленням бойових дій. Якщо, на жаль, ракетні можливості України залишилися на словах, то я вже сказав, як я бачив би це посилення. І, звичайно, посилення, вірніше, нормалізація роботи в сфері мобілізації. Але зразу після цієї зустрічі першим тему вікна можливості для миру озвучив Порошенко і отримав 0 критики від платних зелених коментаторів, що було дуже незвичайно. Після того, буквально на другий день, ту ж саму ідею, а через декілька інтерв'ю навіть фактично по тим самим пунктам, які я щойно казав, ті самі 4 причини, озвучив Зеленський, потім Буданов, і це показує, що вони знайшли порозуміння в цьому напрямку. Правда, мені здається особисто, що Порошенко щиро вірить в таку можливість, хоча мене, наприклад, він не переконав. А Зеленський робить вигляд, що він вірить. Чому? Тому що Зеленський знає, що люди дуже стомилися, і навіть його електорат, який скукожився до
чуть менше 20% глядачів єдиного марафону. От у них співпадає, хто дивиться єдиний марафон і хто підтримує Зеленського. Навіть вони дуже стомились від війни, і навіть вони дуже хочуть початку, припинення вогню і початку мирних переговорів. Але ж він хоче, звичайно, отримати аплодисменти від виборців. Це його бажання номер один, це його інстинкт номер один, це його мета номер один всі 7 з лишком років президентства. Але з іншого боку він знає, що коли закінчиться війна, чи хоча б буде припинений вогонь, негайно почнеться політичний процес, в якому йому нема місця як переможця. І тому він пише лист про мир, але в такій манері, щоб ніяких переговорів бути не могло. І тому далі продовжується ця дивна гра, коли політики різних таборів виступають за початок мирних переговорів, але президент говорить тими самими словами, про ту саму мету, але такими словами, які фактично унеможливлюють ці самі переговори. Я, звичайно, не буду зараз згадувати про те, що Зеленський нам обіцяв кордони 91-го. Я, звичайно, можу тільки іронічно ухмильнутися на вічні репризи і Зеленського, і Єрмака про те, що Мінських угод не буде. Звичайно, Мінських угод, які не віддали ні одного кілометра української землі і ні на йоту українських зовнішньополітичних можливостей до укладання будь-яких союзів, уже не буде. Але коли він говорить, що я вважаю, що найкращим результатом може бути зупинка по ЛБЗ, і більше ми землі, і ми української землі не віддамо, то я пам'ятаю, скільки землі віддали фактично без бою в перших 2 тижні лютого 22-го року. Все Лівобережжя. Я опускаю всі ці політичні брехню, яка для піару звучить з його вуст, але смисл в одному. Чи є таке вікно можливостей? Я аналізую внутрішньоекономічні російські процеси. Ні, Путін ще не знаходиться посередині краху економіки, на жаль. Я аналізую його фінансову ситуацію. Іранська війна дала йому новий приток крові, на жаль. Ми аналізуємо політичну його ситуацію. Ми не бачимо жодного організованого спротиву Путіну, є лише вибудова несміливої політичної альтернативи. Я вже сказав, це партія Суркова, і, можливо, якісь там ще підтягнуться. Аналізуємо його зовнішньополітичну ситуацію. Да, вона, звичайно, найбільш критична, але знову ж таки в Сполучених Штатах з ним все ще заграють. Китай його бетонно підтримує, бо Китай не хоче, виступає за те, щоб Росія не програла. Вони це публічно кажуть. Коротше кажучи, я не бачу, чому Путін саме зараз має бути припертий до стінки. Але, припустимо, я щось не знаю. Тоді, очевидно, треба робити це разом і без зайвих КВНівських прибамбасів. Значить, треба, як серйозні люди, визначати керівника делегації, бо очевидно, що у меру, на якому висить плівки Міндіча, не користується довірою ні американських, ні європейських союзників. Це ж очевидно. Він не повертається в Україну приблизно по тій же причині, по якій керівник Держфінмону, нєхто Пронін, також місяцями сидить за кордоном, бо боїться зустрітися в аеропорту з детективами НАБУ. Так в нього ж обшуки проходять фінансовому моніторингу. І НАБУ і САП проводять. Так, але і у Мєрова ситуація не настільки публічна, але близька до цього. Тому треба, очевидно, президенту зібрати усіх політиків, визначитися із спільною інформаційною лінією, пояснити свої аргументи, свої розкладки, домовитися разом, бо це точно те, що має об'єднати націю. І зрештою тут треба покликати тих, кого він вважає ворогами. З усіма порадитися, вислухати всіх, прийняти спільне рішення аж до Ради національної безпеки і оборони,
прийняти рішення, хто керівник цієї делегації, і в нормальному дипломатичному стилі, який використовується навіть у спілкуванні з ворогами. Для того дипломатія, власне, придумана. Почати ці переговори. Ми всі за. Але поки що ми бачимо, мені здається, з одного боку щире бажання певної частини політиків зупинити війну, і щире бажання інших політиків робити вигляд, що вони стараються, але цю війну продовжувати. Бо 90 мільярдів вже є, так вони вважають. Ну, почекай, 90 Воювати мільярдів можна це ще. гроші. 90 мільярдів – це гроші. Гната вчора визнав, у нас є проблеми. У нас проблема з мобілізацією, у нас не виправляють мобілізацію, у нас нема реформи армії, у нас багато... Ти знаєш, грошей може нам і вистачить, хоча знову ж Железняк сказав, що вже є дефіцит 180 мільярдів гривень на зарплати, які в цьому році заплановані військовим. Вже не вистачає цих грошей. То не факт, що на 2 роки вистачить. Ну, А дивись, людей я не хочу входити в цифри, але цього року ми отримаємо 45 мільярдів євро, із них 28 з хвостиком іде на армію. І рішення Зеленського дуже просте. Хай армія внутрі цих коштів сама розбирається із зарплатами, із закупками, із фортифікаціями, з чим завгодно. А все решта мають піти на оцих, пам'ятаєш, 12 сільців? Сіроти. Сіроти проголодалися. 40 мільярдів на дороги. Вони забирають з армії 40 мільярдів гривень, тому що комусь хочеться знову будувати дороги. Проголодались. Знову йде на кешбек, знову йде на як воно там, господи, Єбачок? Медійні, це само собою, медійні програми прославлення одного найвеличнішого. Це просто ідіотизм під час війни. Але тим не менше, гроші є. І отут, по-моєму, і зарита собака. Дозволю собі це пояснити. Як ти їх там називаєш? Злі язики банкові? Так. Ну, мої є злі язики банкові. От. А в мене появився один кадр, який є, ну, скажімо так, частим відвідуючим самого вузького кола. От. І по його словам, які він розказав злому язику, а злий язик уже розповів мені. В судах такі свідчення не приймаються зі слів третьої сторони, але надіюся, що в політиці, тим більше в такій, як у нас, де всі про все знають, вона нормальна. Так от, в чому заключається насправді план Зеленського? Зі слів цього злого язика. Він пояснює своїм соратникам наступне. Дивіться, нам дають гроші, яких достатньо ще на 2 роки війни. Всі інші проблеми, про які, Борислав, ти зараз говориш, мобілізація, там, страшні випробування наступної зими, знову незахищеність енергетики, каналізації і водопостачання, ну і багато-багато іншого, це не царське діло. От гроші є, воюємо. До кінця цього терміну, 2 роки, 2 по 45, Зеленський вже буде 9 років як президент. Навіть він розуміє, що Конституція абсолютно чітко обмежує перебування на посаді 10 роками. Чи президент внутрі своєї каденції, чи президент через воєнний стан, Конституція взагалі не розрізняє цих особливо понять, і вона просто пише. Президент, тобто громадянин України може бути президентом не більше 10 років. Крапочка. Навіть Зеленський це розуміє. І тому він каже, на той момент вже буде 9. Тудим, сюдим 9,5. Ми підписуємо мир от на той момент. Тим більше, що і Путін буде вже більше виснажений. І ми вже ракет наробимо, ну, надіюсь, не на словах, як завжди. І в Штатах зміниться баланс влади на користь більш проукраїнських демократів. І в Європі там, ну, коротше, в нього багато всяких планів. І от на той момент ми зупиняємо вогонь, скасовуємо посаду президента, стаємо дуже популярними, бо і зупинка війни, і скасування посади, яку ми подамо як джерело конфронтації,
призведе до популярності мене як переможця і реформатора. Наша партія буде номер 1. Нагадаю, що зараз вона номер 3. 12%. Щоб ви розуміли. І ми організовуємо парламентські вибори. Головне, щоб всі інші стали мілкочленами, тобто розбити весь політичний спектр на маленькі лідерські проєкти. На цьому фоні ми займаємо перше місце. Я стаю прем'єром, рулимо далі. Останні слова він, звичайно, говорить... План надійний, як швейцарський годинник, який розбитий. План точно такий же, як і поїздка до Путіна ще до війни, заглянуть в очі і побачити там мир. Це так. І класти асфальт, щоб танки не прийшли. Це ми все розуміємо. Останні фрази, що я стану партія номер 1, я стану прем'єром і рулимо далі, це говориться для кола свого найвужчого, щоб не розбіглися. І не дуже згадували, як там, мартовські іди Цезаря, да? Коли ти ж пам'ятаєш, коли Цезар йшов в Сенат, а тут його найближчий соратник кінжал йому в спину засунув, і Цезар повертається і каже: "І ти, Брут?" А той каже: "Сюрприз". Щоб такого сюрпризу не було, він каже: "Ми рулимо далі". Слухай, я пам'ятаю, як Ющенко до останнього дня, маючи менше 5%, казав, що насправді в нього 45%. Щоб тримати оточення, і власне впевненість. А Ющенко сам вірив в це? Так. Тож це теж вірить. Він вірить в те, що він політик вселенського масштабу, і українці мають бути вдячні, як земля колгоспу. Це 100%. Але питання не в тому. От перша частина, тобто цю промову я відкидаю на те, що всі президенти, знаючи про свій, скажімо так, не найкращий рейтинг, розуміючи, що назад уже нічого не вернути, і що, в принципі, ти вже і так війшов в історію, і треба на цьому закінчити і війти в історію нормально, а не вляпатися в неї. Він, тим не менше, тримається за владу. Але от перші 2 пункти. Тобто, якщо правда про такий сценарій, то виявляється, що мирні переговори для Зеленського означають не суть умов, а термін, коли будуть використані надані гроші. І друга історія. Якщо я не можу стати президентом, то не доставайся ж ти нікому. А країна з таким сусідом без глави держави, нагадаю, що за Конституцією президент – глава держави, з моєї точки зору є неприпустимим. І якщо він готовий піти і на перше, і на друге, то тоді ми, на жаль, ми виходимо на самих себе. Бо ми з тобою ще до війни, а тим більше під час війни, постійно казали. І не тільки ми. Про це казали люди дуже близькі до президента, які, звичайно, він поскидав своєї команди. Про це казав Богдан, про це казав Разумков, про це казали багато хто. Вони кажуть, для нього це серіал. Для нього найважливіше – аплодисменти. Для нього найважливіше – продовжувати серіал в будь-якому статусі. Але в першому. Як би це не називалося. Тому єдине, що я можу прокоментувати з цього плану, зусилля Порошенка, чи вони реалістичні, чи не реалістичні. По початку переговорів про припинення вогню є дуже, напевно, єдино можливими, щоб зупинити цей серіал. Бо ми не можемо гідно закінчити війну без рішення Зеленського. І ми не можемо змінити Зеленського без закінчення війни. Відповідно, у нас вихід один. Зупиняти вогонь, проводити політичний процес і вже з новим президентом, з новою Верховною Радою почати переговори про умови великого, всеохоплюючого мирного договору. Чи вдасться нам це? Буде залежати від ЗСУ в першу чергу і від наших союзників в другу чергу. Також це буде залежати ще від того, чи українці готові далі мовчки терпіти і робити вигляд, що все гаразд, чи все ж таки почнуть говорити правду. В цих умовах мир нам
потрібен більше усіх. Звичайно, цей мир має бути на українських умовах, принаймні по лінії ЛБЗ. Все подальше буде підлягати розмовам уже іншої, більш відповідальної перед українським народом і історією влади. А давай пограємо з тобою трохи в конспірологію. Уяви собі, що все ж таки не все так, як ти кажеш, не зовсім так. А, наприклад, Володимир Олександрович Зеленський думає так. В мене є 2 роки, на які є гроші. А після цього я поїду до себе на Бейкер-стріт, в свою квартирку в Лондоні, якщо Лондон мене прийме і Panama Papers не буде розслідування далі, бо там розслідування поставлено просто на паузу під час війни. Я говорив якраз з британцями, вони кажуть, під час війни ми не хочемо це розслідувати, щоб не створювати приводів для Росії. Але як тільки війна закінчиться, процес піде, бо виведення грошей з привату через компанії, офшорні компанії кварталу, це 41-42 мільйона доларів, які були зроблені, на них куплені ці квартири. І це ж те, що обговорювали раніше, про що писали наші журналісти, західні, але це окремо. Або в Італію поїде на свою віллу, це теж можливо. Але поки йому треба протриматися 2 роки. Тому він буде робити і давати все, що всі хочуть. Хочете, я буду вам обіцяти перемогу, каже він. Пам'ятаєш, в нього колись була така мініатюра. Коли він стає, як президент, і каже, я поверну Крим. І потім він додає, я в це, звісно, не вірю, але я вам повинен це казати. Пам'ятаєш цю його мініатюру? Не пам'ятаю, але це в його стилі. Його мініатюра дуже відома. Я її там декілька разів викладав. Я, до речі, викладу знову, щоб люди нагадали, бо він це тоді сказав свою позицію. Далі. Угорщина каже, ми хочемо це, і тоді ми вам відкриємо європросування. Він каже, окей, мені, він думає, 2 роки треба протриматися. Чому? Тому що Конституційний суд каже, 10 років обмеження знаходження президента у владі. Він 9 років, неважливо, як виконуючий обов'язки, як президент, як пересидівши, як протермінований, але 9 років через 2 роки буде. І на рік він переобратися не може. І це розуміють. І Конституційний суд вже казав про це 10 років. То може він і хоче просто-напросто протягнути ці 2 роки, а далі конем, як воно завгодно. Бо дивись, він обіцяє кожному, що ти хоче почути. От чому проблема. А головна стратегія, нам би день простояти і нічку протриматися. Бо немає загального. Хоча відверто, давай відверто. Якщо посилити технологічне рішення, якщо війна переходить в технологічну, якщо збільшити кількість ударів по НПЗ, нафтопереробним заводам, по нафтосховищам, по терміналах, по Усть-Лузі, по всьому іншому, і якщо не красти гроші, а системно реалізовувати цю стратегію, то можна примусити Росію до реальних переговорів. Але це не робиться. Бо кінець Я війни, думаю, що слово «якщо не красти» вже не є реалістичною умовою твоєї статті. Почекай, бо кінець війни – це початок судового процесу. Від того моменту, чому президент, який повинен згідно закону запровадити в разі загрози повномасштабного вторгнення військовий стан, евакуацію, мобілізацію, цього не зробив. І далі. Там по пунктах величезна кількість. Ну і, до речі, може тобі... Ти сам вийшов на відповідь своєї схеми уявної. Давай. Що він 9 років, як це називається в нас, використовує 90 мільярдів. Після цього... 2 роки. 2 роки він їх використовує. 9-9,5, не принципово, коли воно там закінчується. Після цього, як ти кажеш, він є в Лондон, або там, я вважаю, що у нього явно намітилась дорога в Саудівську Аравію, Емірати, Омани і так далі. Але не протримав. Він туди їде, він вже точно знає, що буде далі. Просто на виборах президента, от згадайте моє слово, усі серйозні кандидати, я підкреслюю серйозні, не популістичні, будуть говорити приблизно одне й те саме. Перше, як не допустити наступної війни? Це буде питання номер 1. І кожен має запропонувати свою концепцію розвитку Збройних сил України і технологічну, і головне фінансову її джерела. Тут буде і ВПК, і мобілізація, і резервісти, і багато-багато питань, але кожен з кандидатів буде описувати її
підходи. Бо це одна з 3 конституційних функцій президента. Він верховний головнокомандувач. Наступне питання. Питання міжнародної політики. Кожен із цих кандидатів, президентів серйозних, буде говорити, як він бачить входження України в Європейський Союз. Повноцінним членом, неповноцінним, швидко, коротко, але всі будуть описувати. Хтось буде казати про боротьбу з корупцією, хтось буде казати про якісь там поступки економічні, хтось буде... Дивіться, насправді стратегія буде описуватися, в Європейський Союз можна зайти, якщо робити рівно не те, що робив Зеленський у питанні реформ і боротьби з корупцією. Але кожен буде описувати. Але є ще 3-й конституційний обов'язок президента. Називається, він відповідальний за безпеку країни. Недарма саме президент призначає голову Служби безпеки України. І от в цьому контексті, я думаю, що знайдеться хоча б один кандидат, і це якраз буде моїм критерієм особистим, і думаю, багатьох українців, оцінки кандидатів, який скаже, я знаю, кого призначити головою Служби безпеки України, з тим, щоб згідно їхньої підслідності в найкоротший термін були зібрані об'єктивні докази щодо державної зради у вигляді непідготовки країни до війни та мародерства під час війни. Більше того, я, надіюсь, скаже цей чи ці кандидати, буду ініціювати створення Вищого воєнного суду по аналогії з Вищим антикорупційним судом, який буде ці справи об'єктивно, але швидко розглядати. Бо країна заслужила страшною кров'ю і страшними трагедіями, щоб винні були покарані, щоб такого більш ніколи не було. Ну це ж не тільки я знаю, і Зеленському також це сниться. І він прекрасно розуміє, що буде далі. І коли не можна виграти, він приймає рішення ліквідувати посаду президента. Думаю, що це не пройде. Бо посада президента в Україні не штучна, як в багатьох країнах. Вона історично, ментально обумовлена. Це давній архетип українського суспільства. Батько, якого ти обираєш, але спочатку обсипаєш грязюкою. І маєш право його скинути. Але йому ти віддаєш дуже багато повноважень для виживання війська, країни, суспільства і себе особисто. Тому я не думаю, що це пройде. Я впевнений, що це не пройде. А відтак, ну, твій сценарій, я скажу одне. Зеленський буде триматися за владу до останнього. І суспільству ще належить пройти серйозні випробування. Я не кажу про фізичні, ніякі майдани, ніякої крові. Я кажу про серйозні випробування з тим, щоб знайти, хорошо, не випробування, суспільству належить ще пройти пошук методів, як пояснити Зеленському просту фразу. Більше ніколи. Хтось може додати слово «дякую». Досить. Хтось може сказати «більше ніколи». Хтось може сказати якось радикальніше. Але ця кампанія точно має розпочатися відразу після закінчення війни. Є на цю тему геніальний фільм про те, як в Чилі звалили диктатуру. Вона ж була звалена в абсолютно мирний парламентський спосіб. Без жодного протистояння, без жодного майдану. Просто от все суспільство сказало «досить». Певним там візуальним набором вони просто зупинили і сказали «цей час пройшов. Досить». Так буде і у нас. Але поки що давай виліземо із наших політичних розмірковувань і повернемося до сьогоднішнього. На цей момент я впевнений, що треба використати, якщо навіть це наймінімальніша можливість, примусити Путіна зупинитися. І з моєї точки зору, єдиним реальним способом є початок силового тиску. Дронова війна, яка зупинила просування росіян. Супер. Удари по НПЗ
безумовний плюс. Нам не достає ударів по нафтотрафіку. І тому дуже хотілося б, щоб саме тут ми сильно натиснули і впевнений, що Путін, або принаймні продемонстрували, що можемо натиснути. Ну, от уявляєш собі, там один російський танкер тіньового флоту, які раптом захопили екологічні партизани імені Грети Тунберг, встановили на його борту купу дронів і сказали, більше ви тут їздити не будете. От поки не сядете за стіл переговорів. Ну, я розумію, що я зараз говорю, ну, нібито такі дуже радикальні речі. Але якщо подивитися на ракетні атаки росіян по школам, лікарням і житловим будинкам, то мені здається, це набагато більша катастрофа реальності, ніж те, про що я кажу. Треба використовувати всі засоби для того, щоб Путін зрозумів, що він не може продовжувати цю війну вічно, бо той же знаходиться в ситуації, коли закінчення війни означає також, що його розривають. Йому треба показати аргументи, що це йому далі не вдасться. А далі вже питання переговорів. Тому от, власне, вся тема сьогоднішньої розмови, з моєї точки зору, зводиться до одного. Навіть якщо переговори ймовірні на 2%, значить, треба докласти всіх зусиль, щоб ці 2% використати на користь України. Але з моєї точки зору, першу скрипку грають силові, а не дипломатичні засоби. Погоджуюсь з тобою. І, знаєш, ми ставимо сьогодні на крапку, ми ставимо 3 крапки для переходу на наступний ефір, тому що подивимося, що трапиться за останній час. Але те, що биття визначає свідомість, Да. для росіян це ідеальна історія. Бити, бити, бити і ще раз бити. І тут треба розуміти, те, що відбувається сьогодні, це завдяки дроноводам Сил оборони України, тому всіх закликаю підтримувати Збройні Сили України, підтримувати, донатити на них, приєднуватись, допомагати, бо вони є запорукою того, що України є майбутнє. Це важливо. Юрій Віталійович, хочу подякувати тобі сьогодні за спілкування, за ідеї, думки і за пояснення деяких ситуацій. А головне, за незламний оптимізм, що все буде Україна. Дивись, я вже багато разів це казав, є ж знаменита формула Е дорівнює МС квадрат, да? Енергія дорівнює маса і так далі. Так от, я нещодавно щось серед ночі прокинувся і задумався над цим фактом. Попробуйте задуматися і ви. Вага будь-якої речовини, будь-якої, лише на 1% складається із маси елементарних частинок, які її складають. Лише на 1%. Все решта забезпечують внутріатомна сили взаємодії, енергія. 99% ваги всього, що є у світі, у всесвіті, це енергія. І от коли ми це зрозуміємо, то усвідомимо, те, що ти дуже хочеш зробити і докладаєш до цього максимальну енергію, буде виконано. А будь-які соплі, розпач і опущені руки призводять до анігіляції. Удачі! Дякую, залишаємося енергійними. Па-па. Друзі, хочу подякувати вам, що ви сьогодні дивилися цей ефір. Ну і за те, що ви активні були. Поставили вподобайки, підписались, прокоментували, поширили. Я сподіваюся, ви це зробили. Бо дійсно каналу потрібна ваша підтримка. Хочете, щоб далі виходили ці відео, допомагайте каналу. А ще не забувайте те, що я кажу. Всі ресурси, всі зусилля на ЗСУ. Бо саме вони є запорукою того, що України буде гідне майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб наших військових і справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.